Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми вирішили відзняти коротеньке відео про цікаві моменти, обставини роботи з нашими карпатськими бджолами. На календарі 29 липня робимо одну із майже передостанніх прививок. Зайшли до нашої материнки, щоб взяти ізольовану рамочку з розплодом для прививки. Ну і відповідно, Вітюшку, ходи потримай поки що. Відповідно, вона в нас, зрозуміло, маточка із 34-ї вже досить таки відомої генеалогічної групи із синьою міткою. Зрозуміло, що ця матка є вже дуже ветхою, старенькою. Протягом цього сезону ми неоднократно забирали маточники тихої заміни від цієї матки. Бджоли намагалися її замінити. Один раз ми навіть забрали плідну маточку, молоденьку. Так? Ну, вже зараз близько місяця. Я не робив детального огляду всіх частинок нашого гнізда. Взявши, наприклад, до уваги те, що спереді дуже багато бджіл, за ізолятором ми розібрали частинку передню, де раніше відкидали рамочки з розплодом з ізолятора. І були дуже приємно здивовані, оскільки там бджоли теж вивели маточку і вона облетілася. Так? От вона у нас, бачите? От вона у нас працює, молоденька маточка, яка облетілася тут у нас на базовому господарстві у селі Велятино, біля нуклеусів, біля батьківських сімей. Вона успішно вже встигла зачервити більше 3 рамочок. Але зауважили, що ззаді так само бджоли досить активно обсиджують ті рамки, які знаходяться з іншого боку ізолятора. Вирішили оглянути і ту частину сім'ї. І були дуже приємно здивовані, бо там теж знайшли відкритий розплід. Так? Почали оглядати цю частинку. І от якраз Віктор, помічник мій, допомагає мені у роботі. Ми знайшли і третю онюку. От вона, третя молоденька, верніше друга молоденька, але третя по рахунку матка в одному гнізді. І вона так само встигла вже зачервити кілька рамочок. Облетілася на задній льоток. Одна облетілася на передній, друга на задній технологічний льоток. В даному випадку склалася така ситуація, що в одному невеликому вулику на 12 рамок працює зразу 3 матки. Як це могло взагалі відбутися, щоб отак миролюбиво, гарно бджоли ставилися до всіх маток, оскільки гніздо невеличке і взятку великого в природі немає. 2 матки в нас працювали часто, ми це спостерігали вже багато разів. Ну, щоб 3 матки в одному гнізді невеличкого розміру, ну це вперше. І це, очевидно, таки є теж наслідком селекції карпатських бджіл. Оскільки при підборі племінної групи для парування у вільшанах ми завжди відбирали ті матки, які схильні до тихої заміни. І це вже впродовж понад 10 років ця селекція, цей відбір здійснюється. З іншого боку, стараємося відбирати ті сім'ї, які не схильні до роїння. І це теж ознака, яка близько корелює з тихою заміною маток, оскільки схильні до роїння бджоли не мають такої схильності до тихої заміни. І це, очевидно, все ж таки 2 такі фактори, які могли вплинути на таку терпимість бджіл до багатьох маток в одному гнізді невеличкого розміру. Подібні дані про схильність типу синевир, карпатських бджіл типу синевир до тихої заміни ми отримуємо від багатьох наших покупців.
Окремі з них зауважують, що матки працюють по 3, а то і більше років на рівні з молодими, а в кінці бджоли просто проводять їх тиху заміну. Це, звичайно, унікальна властивість карпатських бджіл, яка може умовно бути ідеальною для пасічника, так, ця властивість. Тобто спрощується до мінімуму робота і завдання наших пасічників, якщо вони працюють саме з такими бджолами, які не рояться, чудово нарощують силу сім'ї, до 4 і більше корпусів рута на 10-рамковому корпусі. Працюють і підтримують силу, матки цих своїх сімей впродовж 3 років, навіть сезонів активних, а потім в кінці проводять тиху заміну. Це, напевно, ідеальне, що може мріяти кожен пасічник. Ми це відео акцентовано так про це говоримо саме тому, що наші карпатські бджоли і більше всього, що і бджоли українські взагалі, піддаються успішній селекції, і ми можемо покращувати характеристики наших бджіл, саме наших бджіл, не ганятися за заморськими якимись унікальними карніками, або тим більше бакфастом, який є, прямо таки геморроєм на тілі пасічничого життя і бджільництва України, а все ж таки більше уваги звертати на свої місцеві бджоли. Зокрема, на наші карпатські бджоли, які, ви самі бачите, які унікальні мають характеристики і можуть успішно працювати і забезпечувати рентабельне бджільництво галузі. Тому бажаю всім вам працювати саме з такими працьовитими, успішними бджолами, як є карпатські бджоли. Зокрема, тип синевир. Дякую за увагу.